Передали гвинтокрил музею в Словаччині і підтримали проект про парламентські слухання. Так розпочався день у Верховній Раді. Водночас тривають консультації щодо нового формату коаліції. Хто із ким домовляється, знає Олеся Варламова. Вона на зв'язку з Верховною Радою. Олесю, розказуй. Сашо, зараз тривають ухвалення законів, а тут у кулуарах точаться дискусії навколо створення нової коаліції. Одразу хочу сказати, що Юлія Тимошенко, голова фракції «Батьківщина», сказала, що учора її неправильно зрозуміли, коли висунула вона ультиматум, нібито з 20 законів, яких після ухвалення яких може йти розмова про створення, про її входження в коаліцію. Насправді вона каже, законів удвічі менше, і вже вона, коли ухвалять ці закони, готова приєднатися до коаліції разом з тими фракціями, які вже там є. Це блоком Петра Порошенко і Народним фронтом. Які саме умови, просто зараз слухаємо. Зараз мусить бути проголосовано приблизно 10 законопроєктів. Ці законопроєкти – пролонгація мораторію на продаж сільськогосподарської землі, пакет законопроєктів, які створює абсолютно нові умови господарювання для малого середнього бізнесу і фермерських господарств. Це декілька законопроєктів, які врегульовують, а вірніше знімають податок на пенсії, і декілька законів, які віддають природний газ українського видобутку громадянам і встановлюють правильні умови продажі українського газу, яке, безумовно, призведе до зниження тарифів. Народний фронт готовий. Народний фронт говорить про те, що вони очікують складу нового кабміну вже протягом місяця, і ті фракції, як і «Батьківщина», гальмують процес. Також з ним згоден блок Петра Порошенко. Обидві думки зараз. Юлія Володимирівна давно вже зайняла опозиційну сторону у коаліції. Вона завжди критикувала уряд, не підтримувала і бюджет, і програму дій уряду. Ми бачимо, що намагання «Батьківщини» якнайшвидше призначити позачергові парламентські вибори, які повністю дестабілізують ситуацію в країні. Ну, а далі будуть і позачергові президентські. Вичерпного переліку законопроєктів, на яких наполягає «Батьківщина», немає. Їх ніхто не бачив. А як можна виконати умови, яких нема? Ми кажемо, що ми готові. Скажіть, що конкретно ви хочете. А вони нам відповідають, давайте створимо робочі групи, які це визначать. Олексій Гончаренко також додав, що є вихід із ситуації. Йдуть перемовини з 8 депутатами позафракційними, яких, до речі, не вистачає до 226 голосів, щоб була створена парламентська більшість. І, тож, можливо, вже завтра спікер парламенту оголосить ці прізвища, якщо вони погодяться. І також він додав, що стосовно радикальної партії, яка відкликала свої підписи під коаліційну угоду, говорить про те, що Олег Ляшко, за його інформацією, хоче стати спікером. Тим самим Олег Ляшко нам цього не підтвердив. Він казав, що він і хотів бути президентом, але просто зараз оголосив свої умови. Ми наполягаємо на тому, щоб в коаліційній угоді були записані пункти щодо відмови від особливого статусу для Донбасу, щодо заборони на продаж земель сільськогосподарського призначення, заборона на підвищення пенсійного віку, скасування оподаткування пенсій, повернення пільгового режиму оподаткування для сільгоспвиробників – це наші ключові вимоги. Ну і «Самопоміч», яка теж готова вступити в коаліцію, але теж має свої умови – це ухвалення закону про вибори на пропорційній основі за відкритими списками. І зараз продовжується засідання парламенту. Депутати обговорюють питання соціального захисту матерів одиноких, дітей-сиріт та інвалідів. Сашо. Олеся Варламова з Верховної Ради. Там усе ще триває коаліціяда.